Можна було поставити кропку, але у нас є ще одна вельми цікава, не тільки важна, але й цікава місія. Ми тим днем фактично завершаємо, ну так, для многих, принаймні, і офіційну частку праці з великою виставою, яка цілий місяць працювала в Національній бібліотеці Білорусі. Я маю на увазі виставу «Білорусі Біблія». Яна ще 2 дні буде мати протяг у нашому будинку. Це субота і неділя, і як для вистави це самі яркі, самі насичені дні, але многие з нас з вами вже не трапять на виставу. Я ще планую бути завтра і післязавтра, але я думаю, що збільшого вже для співпрацівників бібліотеки це буде вихідний день, і многі мої колеги так само нарешті відпочнуть від цієї яркої, цікавої, але і вельми непростої ініціативи. Ми б хотіли підсумувати так само і виники цієї праці. Коротко, але, сподіваюся, цікаво по формі навіть. Я запрошую Скотта Керролла, директора групи дослідження рукопису, на сцену. Мы придумали некоторые радости для организаторов и удельников этой выставы. Well, again, it's an honor to be here. І знову, я вельми рада бути тут. We have a small presentation we'd like to make to the National Library. І у нас є невеликий подарунок, який ми хочемо зробити Національній бібліотеці. But I'd like to describe it briefly and then invite some of our volunteers to come up in a minute. Але спочатку я хочу потлумачити, що це, після запросити про спільну наших волонтерів. Visitors to the exhibition had the option of writing on a scroll. Навідувальники вистави могли написати на скрутку. We decided that the book to be copied would be the first book printed by Skorina. І ми вирішили, що та книга, яку ми будемо переписувати, це буде перша надрукованная Скорином книга. So we have a scroll of the book of Psalms that's over 30 meters long. І у нас скруток, де написана цілком книга псальмов, і усього скруток зайняв прикладно 30 метрів. Written by visitors from many nations. І навідувальники з різних країн писали тут. It's predominantly Belarusian. У основному тут написано, звісно, по-білоруську. But it's kind of a polyglot too. Але великий все-таки це так само поліглота. There's Arabic, Korean, Chinese, Japanese, English, German, Russian. І тут є різні мови, і корейська, і китайська, і японська, і арабська мова, звісно, по-англійську і по-русски тут є різні мови. And it's our great delight to give this to the National Library. І для нас великий гонор подарити цей скруток Національній бібліотеці. This was actually completed in 2 weeks. Насамперед, ми скончили його за 2 тижні. They're working on other books up there now. І зараз ось переписуються інші книги. And of course, you're welcome to go up and contribute to that if you want. І, звісно, ми запрошуємо вас усіх піднятися і так само написати у інших скрутках. Our work would have been impossible without the wonderful support of the National Library. І наша праця була б немагчима без чудовної підтримки з боку Національної бібліотеки. And also with a number of volunteers. І так само без допомоги волонтерів. Hanna Stanislavaka is the coordinator of the volunteers. Ганна Станіславенко, координатор волонтерів. There were 86 volunteers in all. Усього було 86 волонтерів. And 57 that were extremely active. І біля 57 були особливо активними у своєму ділі. These are ones that had parental responsibilities and jobs and all sorts of things that they gave sacrificially to make this a very meaningful, personalized experience. І це люди, у яких були відказності батьків, це ті люди, у яких була праця, учоба, і вони так ахвярно посвятилися у працю вистави, щоб зробити її такою вельми особистою, вельми персональною. So if I could invite some representatives of the volunteers to come up and to unroll some of the scroll for Dr. Susha and his colleagues to see, that would be great. Я хочу запросить ось волонтеров, это не у всех их, только некоторые, и мы раскрутим эту скруток и передадим доктора Суши и его коллегам из библиотеки.
записатися на лекцію, тому Шановні колеги, ми б хотіли так само виказати некоторые слова вдячності. Доктор Скотт Керрол, його вся цудовна команда, натурально Деніс Керрол, як виконавчий директор, сапраўдны кіраўнік гэтага праекту кожны дзень, зрабілі шмат працы, але выстава была б немагчымай без працы вось гэтай цудоўнай каманды валанцёраў. Сапраўды 86 валанцёраў, гэта абсалютна боевая армия, команда, которая зрабіла всю працу. Сапраўды мы налічылі, Ганна, яшчэ 57 чалавек, якія працавалі кожны тыдзень, па некалькі разоў на тыдзень, которые ўвесь час з'яўляліся, шмат дапамагалі. І мы вырашылі зрабіць таксама ад імя і бібліятэкі такую арыгінальную, спадзяюся, нечаканую ў нейкім сэнсе ініцыятыву. Зрабілі дыпломы ўдзячнасці. Але незвычайныя дыпломы, я вам покажу, напрыклад, за дыплома для Ганны. Выглядае вось гэтак. Гэта не проста дыплом традыцыйны, класічны. Гэтаму дыплому здавалася, тут шмат лічбаў, 500 год з Карына. Гэты дыплом пабачыў свет упершыню ў 1988 годзе, калі рыхтавалася і амаль святкавалася 500-годдзе з дня нараджэння Францыска з Карыны. Гэта арыгінальныя планкі, надрукаваныя менавіта тады, ў 88 годзе, перад юбілеем, перад 89-90 гадамі, калі святкавалася 500-годдзе Францыска з Карыны. І вы ведаеце, словы «з Карына 500» пасля таго ўжо адыгралі некалькі разоў. Я думаю, многие з волонтеров, которые стоят на сцене, еще не народились на той час, когда эти дипломы были надрукаваны. И они выглядают, может, что эти дипломы не благо. Вы видите, 500 из Карына еще не раз повторится. Мы недавно в минулом году отсвятковали 500 год белорусского книгодрукавания. И были еще 500 год белорусской Библии, 500 год белорусского перекладу Библии. Будзе яшчэ 500-годдзе беларускага кнігадрукавання праз пару гадоў, мы яшчэ з вами все пасвяткуем. Мы ўжо жартавалі пра гэта на выставе ад першай уласна беларускай кнігі, не пражскай, надрукаванай у нас, ўжо уласна ў беларускай друкарні. Таму гэтыя дыпломы ўсім, абсалютна ўсім актыўным, вельмі яркім прадстаўнікам нашага вялікага калектыву, які працаваў на выставе, ад імя арганізатараў выставы зараз будуць уручаны. Я выбачаюся, каб не зацягнуць, бо 87 дыпломаў гэта нереальна. Я вось гэта ўсё разам перадаю кіраўніку валанцёрскай групы Ганне Станіславенко. Я упевнений, що не знайде свої господари. Дякую велике вам, що ви сьогодні трошки поважно попрацюємо, але ніколи не використовуєте в цьому раді. Дякую вялікі за падарунак, дзякуй за супрацу. Шановні колеги, на гэтым мы афіцыйную частку завершаем наш конгресс, але завершаем толькі на год. Запрашаю всіх рыхтавацца адразу ж да наступнага конгресса, які пройдзе ў 2019 годзе.